Всіх вітаю, друзі! Мене звати Тато Justify, а це канал Брудної Стіни. Сьогодні ми продовжимо подорож по хронології Дюни, яка займе в нас приблизно 1300 років. Чим далі ми йдемо, тим більш насиченими стають події. У цьому відео мова буде йти про фременів, батлеріанський джихад, Бене Гессери та створення тієї самої космічної гільдії. Це дуже важлива ключова подія у всесвіті Дюни, тож додивіться це відео до кінця. Як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Список цих чудових людей ви бачите зараз на своєму екрані. Зараз я намагаюсь повноцінно перейти на YouTube та позбутися основної праці. Тож все ось це дуже важливо зараз для мого існування. Колись цей перехід станеться і повернення назад не буде. До речі, вас на каналі вже цілих 70 тисяч, а я й досі не можу повірити, як це взагалі сталося. Завдяки вам ми маємо не тільки чудову якість матеріалів, музичний супровід та генерацію зображень, але й новий штатив, щоб камера не тряслася від кожного мого подиху. Також за традицією хочу висловити окрему подяку нашим військовим, які зараз ведуть проти росіян наш з вами джихад, нашу священну війну. У нас немає Муеддіба, бо кожен з нас Муеддіб. Борімося та поборемо. Ну а зараз саме час щось написати, щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Це Брудна Стіна, і ми починаємо. Як ми вже знаємо з першої частини цієї серії відео, фремени були субкультурою людей, що походять від мандрівників дзен-сунітів. Ця розкольницька фракція мандрівників-ісламістів на протязі тисячоліть кочувала з одного світу в інший у пошуках свободи від переслідувань і поневолення імперськими рейдерами. Незважаючи на їхні спроби зберегти свою усну традицію, до їх прибуття на Аракіс вона була спотворена і майже повністю втрачена протягом тисячоліть. Зрештою, вони прийшли до висновку, що Аракіс буде кінцевою зупинкою міграції дзен-сунітів, яка, як вони помилково вважали, почалася на планеті Порітрін. Після висадження на планеті дзен-суніти поступово, дуже повільно почали формуватися як фремени. Тут варто трохи розповісти про це формування, але без згадування прянощів, привелебних матерів тощо, бо цього ще не існує. Для фременів боротьба за виживання домінувала в їхній культурній ідентичності. Жорстоке середовище Аракіса вимагало економного використання енергії та ресурсів, а особливо води. Крім того, їхня історія з культурними переслідуваннями вимагала потреби в бойових знаннях. Тож вони почали розробляти свої бойові навички, спираючись на навколишнє середовище, його недоліки та переваги. За великим рахунком, вся планета Аракіс була ще одним фременом. Фремени зазвичай жили патріархальними колективами, відомими як січі, які очолювали так звані наїби. Кожен січ знаходиться в одному з численних скелястих утворень, якими всіяні піски Аракіса. Мати декількох дружин було звичайним явищем у суспільстві фременів. Впливові чоловіки мали по кілька дружин і дітей від кожної з них. Як ви могли здогадатися, вода була центральною частиною культури фременів. Дійсно, для них вода була життям. Щоб уберегтися від непотрібної втрати вологи в пустелі, фремени використовували різні знаряддя, головні убори, рослини тощо. А у релігійному відношенні фремени були глибоко духовними людьми. До приходу Муеддіба вони сповідуватимуть релігію під назвою Маомед-Саарі, коріння якої походить з ісламу. Протягом століть фремени пристосовували свою віру дзен-сунітів до пустельного середовища Аракіса. Вони визнали піщаного хробака або шайхулуда, як вони його називали, як фізичний прояв Бога. Як і в багатьох містичних релігіях, віра фременів значною мірою покладалася на пророцтва. Ці переконання використовуватимуть деякі інші сили, в тому числі Бене Гессерет, але це станеться трохи згодом. Вже зараз фремени починають використовувати прянощі, які так чи інакше вони знаходили на поверхні планети, а також почали розробляти дистикости. Прянощі були основою для багатьох речей, які зустрічалися у повсякденному житті фременів. Їх можна було обробляти таким чином, щоб створити такі речі, як пряний папір, пряне волокно або хімічні вибухові речовини.
Прянощі також можна очистити для створення пряної есенції або концентрованого газу. Дистикости – це спеціальні скафандри, які утримують всю вологу людини, не дозволяючи їй випаровуватись. Очищуючись за допомогою фільтрів, людська сеча, піт та екскременти циркулювали всередині костюму та перетворювались у чисту воду, яку можна було споживати через спеціальні канали та трубки, які під'єднувались до ротової порожнини фременів. Але на Аракісі жили не тільки фремени. Це населення складатиметься з торговців і прибульців з інших світів, які намагатимуться заробляти на життя торгівлею водою чи прянощами. Прянощі ще недоступні нікому, окрім фременів, але це ненадовго. Можливість збагачення через продаж води фременам і продаж прянощів на інші планети призведе багатьох людей у більш густонаселені райони планети. Про Яншуфа та меланж я вже розповідав у першому відео, і якраз у 1000 році цей таємничий хімік відкриває секрети прянощів та їхні наркотичні властивості. Зробив він це під час правління імператора Шакада Мудрого. Шакад Мудрий був передостаннім справжнім правителем Старої імперії. Коли Яншуф Ашкоко подорожував на пустельну планету Аракіс, він став першою людиною в історії, яка віднайшла омолоджуючі властивості незрозумілих ще тоді спецій під назвою меланж. Після цієї події серед прибульців у космодромі Аракіс-Сіті виріс невеликий ринок цієї природної речовини. Аракіс-Сіті – це дуже давня назва міста Аракін, майбутньої столиці планети. Як і всі політики, Шакад взяв на себе відповідальність за це відкриття, сказавши, що це він винайшов меланж. Таким чином, певний час його пам'ятали на Аракісі як першого винахідника. Про правду пізніше дізнаються Бене Гессери та запишуть її у свої численні архіви. Ба більше, через десятки тисяч років одна з баз сестринства на Капітолі, станція Шакад, буде названа на честь цього мудрого та хитрого імператора. Батлеріанський джихад, також відомий як Велике повстання або просто джихад, був хрестовим походом людства проти комп'ютерів, мислячих машин та штучного інтелекту. Варто зазначити, що в оригінальних книгах Дюни про джихад сказано дуже мало, і ми з вами маємо розглядати ті крихти, які нам залишили. Комп'ютер у всесвіті Дюни, втім, як і у нашому з вами, був пристроєм, здатним виконувати розширені обчислення, а в деяких випадках навіть формувати власні думки. Завдяки тісному зв'язку з мислячими машинами комп'ютери вважалися неприйнятною загрозою для людства. У результаті на них були накладені певні обмеження їхнього інтелекту, проте це не позбавило людство залежності від комфорту використання механічних рабів. Після появи справжніх мислячих машин, які наближалися до того, щоб бути майже людьми, а також фізичної та психологічної шкоди, яку вони завдали вільним людям імперії, сама концепція розумної машини стала огидною та небезпечною для людства. Після цього було вирішено почати війну проти машин, яку потім назвуть батлеріанським джихадом. Ворожнеча проти розумних машин часто переростала у відверту істерику та призводила до повсюдної ненависті до будь-яких механічних об'єктів, навіть до умовних калькуляторів. Ця ненависть у результаті потрапить на сторінки Оранжистської католицької Біблії у вигляді заповіді «Не сотворить з машини подобу розуму людському». Але Оранжистської Біблії ще не існує, до її створення залишається трохи більше, ніж 50 років. Що стосується роботів у всесвіті Дюни, то лише деякі з них мали свою незалежність. Решта або залежали від мислячих машин, або від зовнішнього керування та програмування людьми і не мали справжнього штучного інтелекту.
Так ось, після 2 поколінь хаосу на чолі з батлеріанцями, які були далеко не ангелами, бог машинної логіки був скинутий масами і була висунута нова вселенська концепція – людина не може бути замінена. Так, у 108-му році до гільдії джихад завершився повним знищенням усіх розумних машин та глибоко вплинув на соціально-політичний і технологічний розвиток людства в нових імперіях, які виникали на руїнах старої. Проте повністю знищити робототехніку не вдалося. Культура, заснована на виробництві високорозвинених машин, виживає та таємно існує на планетах Ікс та Річес. І коли я кажу таємно, я маю на увазі під землею. Все виробництво гайлайнерів було сформоване на Іксі під землею. Але це буде трохи згодом, бо ефекту Гольцмана ще не винайдено. Планета Ікс та її мешканці-іксіанці були 9-ю планетою в зоряній системі Алкалуроп, а їхня економіка залежала від виробництва складних машин, які іноді порушували морально-юридичні заборони батлеріанського джихаду. Як я казав раніше, навіть найпростіші комп'ютери та калькулятори були заборонені, а покаранням за створення або навіть володіння такою технологією засуджувалося до негайної смерті. Саме тому у фільмах ви не побачите ніяких розумних девайсів. Річес, у свою чергу, була 4-ю планетою в зоряній системі Епсилон Ерідані і класифікувалася разом з Іксом як найбільш розвинена у плані виробництва машинних технологій планета. Так сталося, оскільки обидві ці планети уникали більш серйозних наслідків батлеріанського джихаду. Також казали, що планета Річес відзначалася своєю мініатюрністю. Після батлеріанського джихаду потужний вплив прянощів, особливо під час космічних подорожей, швидко зробить ці планети важливим ресурсом і центром розвитку нової імперії Коріно, яка сформується вже через 28 років після закінчення джихаду. Врешті-решт, без штучного інтелекту стало жити, м'яко кажучи, так собі. Тож цей брак технологій створив серйозну прогалину в якості життя людства, бо потреба в обчисленнях нікуди не зникла. Ця прогалина дуже швидко призведе до створення ордену ментатів, Бене Гессери та космічної гільдії. До того ж, немислячі машини все ще використовувалися. У фільмі можна побачити багато різних девайсів, які не мали в собі штучного інтелекту, але були при цьому інженерним дивом. Ще одним наслідком джихаду стало укріплення віри в духовну божественність. Вплив релігії, містики та різних забобонів став домінувати над більш прагматичним підходом до життя. Останнім серйозним впливом джихаду було виникнення нової системи правління, так званого феодального галактичного порядку. Цей порядок проіснує більш ніж 10 тисяч років під правлінням дому Коріно, але про це трохи пізніше. Орден Бене Гессерет, який часто скорочують просто до Бене Гессерет або сестринства, став організацією, яка наведе шуму в імперіумі. Публічно орден заперечував, що він є релігійним, але всередині це був чисто релігійний культ зі своєю ієрархією та набором забобонів. В мене є окреме відео на каналі, яке стосується саме культу Бене Гессерет, тож повторюватись я не бачу сенсу. Пройдіть та подивіться його ось тут, а ми з вами йдемо далі. Битва при Коріні була космічною битвою, яка дала назву одному з найважливіших великих домів у всесвіті Дюни, а саме дому Коріно. Битва відбулася на планеті Корін біля Сігми Драконіс. До речі, Сігма Драконіс знаходиться відносно близько від Старої Землі, всього 18,8 світлових років. Вона є головною зіркою Аракіса, який також знаходиться в цьому сузір'ї. Після цієї битви відбулася ще одна дуже важлива подія. Башар Великого дому Харконенів на ім'я Абелурд Гарконен був звинувачений домом Атрідів у зраді та піддався вигнанню. Саме ця подія поклала початок ворожнечі між домом Гарконенів та домом Атрідів, яка триватиме майже 10 тисяч років. Башар – це військове звання сардаукарів, яке можна порівняти з рангом полковника зі Старої Землі.
Дім Коріно буде найвеличнішим і найсмертоноснішим домом у відомому всесвіті та протягом 10 тисяч років являтиме собою правлячу родину Імперіуму. Їхньою офіційною резиденцією була планета Кейтейн, але імператор полюбляв перебувати на планеті своїх предків Салусі Секундус. У тому самому 88-му році до гільдії був встановлений трон Золотого Лева, який вшановував герб Великого дому Коріно, який виглядає як Золотий Лев. Все це тимчасово вже ж, бо ніщо у всесвіті Дюни не існує вічно. Також кажуть, що сам трон Золотого Лева був вирізаний з цільного шматка кварцу з планети коштовностей під назвою Хагал. Сама планета Хагал була повністю видобута за часів падишах імператора Шадама І. Наступні імператори сидітимуть на троні, зробленому з цілісного шматка напівпрозорого синьо-зеленого кварцу. Так чи інакше, але протягом наступних 10 тисяч років саме імператорський дім Коріно буде зберігати міцний контроль над усією імперією та Аракісом. Взагалі, Коріно – це дуже підступний дім. Вони постійно завдавали ударів у спину та використовували зрадницьку тактику, щоб зберегти своє місце при владі. Але робили вони це без відкритої участі, таємно, наче їх там нєти. Але до цього ми ще дійдемо, коли почнуться події фільмів. «80-й рік до гільдії – це дуже насичений на події рік. Саме у 80-му році до гільдії Гілберт Олбанс засновує Орден Ментатів, після чого шукає притулок у Беннет Лілакс, які сподіваються включити ментатів у свою гегемонію. Потім Орден поширюється на незліченні гілки по всьому всесвіту. Про ментатів в мене теж є окреме відео, але воно розповідає про версію подій Брайана Герберта, тож, мабуть, його все ж таки варто переповісти. Це все ж таки інший канон. Ментат був професією або дисципліною, яка була розроблена як заміна комп'ютерам та мислячим машинам після батлеріанського джихаду. Гілберт Олбанс першим продемонстрував покращене когнітивне мислення та обчислювальну здатність свого мозку, яка була подібною до комп'ютерів. Довго він не думав та заснував Орден Ментатів, щоб навчати собі подібних майстрів, які могли виходити за межі розумових можливостей звичайних людей. Можна сказати, що це певною мірою була еволюція людей, які були позбавлені технологій, але мали якось працювати з великими обсягами даних та чисел. Ментати широко використовувалися великими домами, насамперед як політичні радники, такі собі консільєрі. Завдяки неймовірній пам'яті та здібностям до систематизації бікдейта вони часто надавали цінні відомості, які в іншому випадку були б втрачені. Обмежене навчання технікам ментатів також використовувалося для посилення осіб, призначених для інших політичних або військових ролей. Зазвичай технікам ментатів навчали членів королівських родин та великих домів, щоб ті мали переваги під час перемовин та захист від ментатів інших фракцій. Техніки ментатів також використовувалися орденом Бене Гессерет, хоча й меншою мірою. Роль ментата вимагала певного рівня розумових здібностей і суворої психічної підготовки. І хоча не всі ментати мали однакові здібності, зазвичай їм усім гарантувалися високі посади під боком у того чи іншого великого дому. Однак, на відміну від комп'ютерів, ментати були не лише людською подобою калькуляторів. Окрім неймовірних математичних навичок, ментати також володіли винятковими когнітивними здібностями, пам'яттю та сприйняттям. А це вже важливо у політиці, де цей скіл буквально є основою для висування гіпотез, стратегій та тактики. Варто зазначити, що саме у цьому аспекті ментати не просто були рівними розумним комп'ютерам Старої імперії, але й перевершували їх. Таким чином, ментати могли на основі бікдейта розробляти стислі аналізи за лічені секунди. Якщо ментата забезпечити достатніми вхідними даними, це дозволить зробити висновки та прогнози про ймовірні майбутні події, що дуже подібно до передбачення. Саме тому цим технікам вчили політиків та їхніх дітей. Якщо в них був певний скіл, а вже ж, бо здатність стати ментатом була доволі рідкісним талантом.
Варто зазначити, що можливості ментата можна значно збільшити, вживаючи так званий сік-сафо – наркотичний напій, вживання якого призводить до залежності, але дуже суттєво покращує когнітивні здатності людей, а особливо ментатів. Багаторазове використання цього напою надає губам користувача червоний відтінок. У фільмах, до речі, це вирішили не показувати, натомість намалювали якесь дивне татуювання на губах туфіра. Але менше з тим. Ментати повинні були діяти в етичних рамках, що для деяких цілей було небажаним. Це щось на кшталт нашого з вами міжнародного права, яке зараз зовсім не працює. І якщо в нашому світі міжнародне право порушує Росія, то у всесвіті Дюни цим займається орден Беннет Лілекс, про який я теж робив відео на каналі. Ось тут. Зайдіть та подивіться. Саме вони формували деяких ментатів таким чином, щоб вони були, так би мовити, спотворені, щоб не дотримувалися етичних норм у своїх передбаченнях та розрахунках та не мали жодних обмежень. На цьому з ментатами все. Ще однією великою подією цього року стане весілля Норми Сенви та Авреліуса Венпорта, які як наслідок народять 5 дітей. Аврелій Венпорт, у свою чергу, був доволі відомим підприємцем та дуже егоцентричною людиною. Але що важливіше, цього ж року Норма проєктує перший космічний корабель з технологією згортання простору та віддає цей проєкт Венпорту. Ну і всі ви, мабуть, вже здогадалися, що саме Венпорта всі будуть вважати творцем гайлайнерів, а не його дружину. Несправедливо. Існувала така собі комісія екуменічних перекладачів, або скорочено КЕП. КЕП – це такий релігійний собор, який відбувався на нейтральному острові Старої Землі, ймовірно на Гавайських островах, незабаром після Батлеріанського джихаду. Там під час цього собору лідери всіх релігій відомого всесвіту, які мали більше 1 мільйона послідовників, обирали свого представника. Потім ці представники шляхом складних дебатів зійшлися на думці, що у всесвіті існує вища божественна мета, та почали сперечатися один з одним з приводу того, чия ж версія є єдиною правильною. Прямо як зараз. І ось після 7 стандартних років суперечок, які породили багато насильства і ледь не призвели до загального хаосу в імперіумі, комісія екуменічних перекладачів нарешті закінчила написання 3 важливих писань. А саме Оранжистської католицької Біблії, єдиного літургійного посібника та Великої книги коментарів. Наші українські перекладачі переклали її як Оранжистську католицьку Біблію, і це дійсно має сенс. Саме слово «оранжистська» відноситься до реально існуючого оранжистського або помаранчевого ордену, який є протестантським орденом, що походить з Північної Ірландії. Назва організації походить від короля Великої Британії Вільгельма III Оранського, який народився в Нідерландах і належав до королівського дому Оранж-Нассау, який і досі є правлячим королівським домом Нідерландів. Особливістю цього ордена є негативне ставлення до ірландських католиків, що пояснюється політичним протистоянням роялістів та ірландських противників британської корони. Френк же створив Оранжистську католицьку Біблію, щоб показати, що католицизм і протестантизм злилися воєдино так само, як дзен-буддизм та дзен-суні. За все хороше та проти всього поганого, так би мовити, але повернемось до Всесвіту Дюни. У той же час, паралельно з КЕП, орденом Бене Гессерет була зібрана їхня книга «Ажар» та написана літанія проти страху, яку читала леді Джесіка у фільмі, коли Пол проходив іспит Гом-Джабаром. Книга «Ажар» – це бібліографічне диво, яке зберігало великі таємниці найдавніших вірувань людства, які існували до написання Оранжистської католицької Біблії. Тобто, за великим рахунком, це був такий собі збірник старих релігій Старої Землі. Сама ж Оранжистська католицька Біблія, також відома як збірна книга, Вселенська книга або Єдина книга, була одним із найважливіших релігійних текстів у відомому всесвіті. Це мало бути злиття всіх значущих релігійних течій в історії людства з сильним акцентом на релігійних віруваннях, що походили зі Старої Землі. До цих течій належали Маомет Саарі, махаянське християнство, дзен-сунітський католицизм та буддиславські традиції. Як ви бачите, це суміш різних відомих нам вірувань, які еклектично доповнюють одна одну. Місцями здавалося б неможливі поєднання, але якщо подумати, то це доволі цікаво. Уявіть собі суміш буддизму та християнства та умовного Будду Ісуса.
Найвищою заповіддю Біблії стане ось ця: «Нехай не спотвориш ти душу свою». До речі, у першому фільмі Вільньова після прибуття на Аракіс Гурній Галек читає маленьку книжку, візуально схожу на кишенькову Біблію. Це і є Оранжистська католицька Біблія у своєму зменшеному варіанті. Цей рік становить початок нового календаря у всесвіті Дюни. Була створена космічна гільдія, яка, використовуючи нові космічні кораблі за проєктом Норми Сенви, монополізувала космічну торгівлю, транспорт і міжпланетну банківську діяльність. Таким чином, космічна гільдія впорядкує на багато тисяч років міжзоряні подорожі та фінанси імперіуму, а також нав'яже обмеження так званого «миру гільдії». Мир гільдії означатиме примусовий мир, монополію, яка може у будь-який момент відмовитись обслуговувати ту чи іншу силу імперіуму, обмежуючи її та позбавляючи будь-якого впливу. Бо якщо ти не можеш літати космосом, то яка ти в біса сила? Протягом наступних десятків тисяч років подорожі за допомогою технології згортання простору здійснюватимуться виключно космічною гільдією. Для цих подорожей космічна гільдія використовуватиме так звані кораблі-гайлайнери або спейсфолдерс, які мали в собі технологію ефекту Гольцмана. Ефект Гольцмана – це вигадана Гербертом назва відштовхувального ефекту, що створює генератор силового поля ось цих самих кораблів. Цей вид подорожі, окрім того, що був надзвичайно дорогим, також був небезпечним. Річ у тому, що кожен восьмий корабель, який використовував новий двигун, просто зникав у космосі у перші роки використання цієї технології. Тобто кораблі буквально стрибали кудись у темряву та й залишалися там назавжди, у холодній безодні космосу. Прокладанням безпечного курсу через згорнутий простір займалися навігатори гільдії, які прокладали шлях через космос у своїй голові. Якщо коротко, то до появи згортання простору потрібні були тижні або місяці, щоб перетнути відстань навіть між найближчими зірками, а після появи нової технології це відбувалося майже миттєво. Космічна гільдія за своєю природою була також організацією, яка виконувала функції, які раніше належали мислячим машинам, так само як Орден Ментатів та сестринство Бене Гессерет. Вони теж мали свою школу, де навчали навігаторів, психічно розвинених істот. Гільдія була третьою та останньою школою, яка була створена після батлеріанського джихаду, яка мала на меті довести людський розум до якогось неймовірного рівня. Саме існування гільдії ґрунтується на приватних знаннях, яких вони трималися протягом тисячоліть. Внутрішня структура гільдії у книжках ніколи не буде повністю розкрита. Однак відомо, що роль навігатора гільдії була найпрестижнішою для всіх тих, хто вступав до гільдії. Проте варто зазначити, що ті, хто хотів влади, завжди знали, що статус навігатора не є головною метою. Головною метою завжди є влада та гроші. Інші відомі посади гільдії включали головного адміністратора, адміністративний персонал, супроводжуючих навігаторів, послів гільдії та персонал технічної підтримки. Члени гільдії зазвичай носили сіру уніформу із символом аналеми, вишитою на рукавах. Аналему ви всі знаєте як знак нескінченності. Навігатори гільдії повністю залежали від прянощів. Навіть часткове обмеження потреб гільдії в цьому товарі зробило б їх безсилими та скоротило б міжзоряну торгівлю разом із транспортуванням до швидкості равлика. Як я й казав вище, навігатор гільдії – це вищий ранг штучно розвинених людей всередині космічної гільдії. Для багатьох членів спільноти цей ранг є вершиною їхніх амбіцій. У книзі, наче мимоходом, згадується цікава деталь. Мовляв, більшість самих членів гільдії жодного разу в житті не бачили справжнього навігатора, настільки це еліта еліт. Мутовані через споживання та вплив величезної кількості прянощів навігатори здатні використовувати розумово обумовлену форму передбачення для безпечної навігації міжзоряним і галактичним простором на міжзоряних кораблях-гайлайнерах. Щоб задіяти своє розумове передбачення, навігатори гільдії не лише споживають великі кількості прянощів, але й постійно знаходяться у висококонцентрованому помаранчевому газі з прянощів, який у свою чергу міститься у великих резервуарах. Навігатор буквально плаває всередині цієї камери та живе там до кінця своїх днів, бо окрім цього їм нічого не треба. Ну а завдяки прянощам вони живуть дуже-дуже довго.
Цей рівень екстремального та тривалого впливу прянощів призводить до того, що їхні тіла з часом атрофуються та мутують, а їхні голови та кінцівки подовжуються. Перші зовнішні ознаки метаболічних змін, викликаних меланжем, помітні в очах, оскільки препарат забарвлює склеру та райдужну оболонку в темно-синій колір. Цей синій відтінок фремени називатимуть очима Ібада. Цитата. «Цей глибокий синій колір настільки темний, що здається майже чорним. Це поширений побічний ефект у всіх залежних від спецій людей». Я не пам'ятаю, чи я казав це, але у жодній екранізації Дюни я ще не бачив справжніх очей Ібада. Образ навігатора гільдії повністю розкривається в першому розділі книги «Месія Дюни». Це друга книга серії. Тут навігатора гільдії на ім'я Едрік називають гуманоїдною рибою і описують його як фігуру з ластами на ногах та величезними, схожими на віяло, перетинчастими руками. Така ось химерна риба у дивному помаранчевому морі. У книзі «Єретики Дюни» також описані видовжені та змінені кінцівки та органи навігаторів. А у книзі «Капітула Дюни» преподобна матір Лусіла зазначає, що риси обличчя навігаторів часто туманилися випарами. Мовляв, вони мали крихітний рот у вигляді англійської літери «V» та потворний клапоть шкіри замість носа. Також Лусіла каже, що рот і ніс здавалися маленькими на гігантському обличчі навігатора, яке мало пульсуючі скроні, а їхні мутовані голоси потребували пристроїв перекладу, щоб хоч щось зрозуміти з тих співочих вигуків, які доносяться з їхнього роту. Найкращим чином, на мою думку, навігаторів зображує саме Девід Лінч у своїй екранізації, але ми ще не бачили навігаторів Вільньова. Якщо, може, хтось не знає, то він знімає третю частину фільму, яка базуватиметься на другій книзі серії, тій самій «Месії Дюни». До речі, цікавий факт. Існує невикористаний уривок з цієї книги, де Едрік описується як такий навігатор, що може вижити без меланжевого резервуару, коли в ньому відкривається спеціальний отвір. Але його здібності передбачення практично повністю втрачаються, як тільки він залишає резервуар. Навігатори або вдихають величезну кількість пряного газу, або ковтають таблетки прянощів, що дає їм можливість бачити величезні відстані космічного простору і, що важливо, найближче майбутнє. Ось це гостре чуття навігатора накреслює безпечний курс для гайлайнерів ще до того, як згортання простору фактично відбудеться. Як ви пам'ятаєте, ніякої розумної електроніки не існує, тож навігатори ефективно замінюють собою навігаційні комп'ютери, які використовувалися в минулі часи до початку батлеріанського джихаду. Тепер людство вимушено покладатися на них для визначення безпечних маршрутів у космосі. І так, в обох фільмах Вільньова гайлайнерами керують саме навігатори гільдії, але нам їх чомусь не показують. І ось таким чином гільдія мала існувати вічно, проте ніщо не вічно у всесвіті Дюни. Зрештою, технологічне диво, іксіанські навігаційні машини порушать монополію космічної гільдії на складання простору. Вони гарантуватимуть безпечну навігацію космосом без навігаторів, але це станеться ще дуже і дуже нескоро. Ну а на цьому пропоную другу серію циклу закінчити. У наступній поговоримо про Коам, про війни асасинів, про Велику Конвенцію та, можливо, про народження купи ключових персонажів Всесвіту. Як завжди, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Зараз саме час щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. А якщо вам сподобалось настільки, що ви захотіли підтримати проєкт Брудної стіни фінансово, то ви можете це зробити, ставши спонсором тут на YouTube або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку я, як завжди, залишаю на своїй пиці. Ну і пам'ятайте, не треба бути ментатом чи навігатором космічної гільдії, щоб прорахувати у своїй голові, що російські окупанти – це потворні брудні істоти, яких спіткає лише смерть на нашій землі. Як казав Тарас Григорович, у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Вони від правди нашої, сили та волі подохнуть. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.